Так, ось тільки залишається нам зараз з киянам парками гуляти, тому що з завтрашнього дня, як ми вже знаємо, оголошують локдаун. Про політичну сторону цього рішення ми зараз будемо говорити. У нас у студії Володимир Воля. Доброго ранку, пане Володимире. Доброго ранку. Так, ну от і нагальне питання. Нібито без особливого попередження оголосили локдаун у Києві. По Україні ще ні, але вже говорять про це, що рекомендують оголосити Ольга Голубовська. Так, лікар-інфекціоніст сказала, що ситуація просто критична і потрібно оголошувати в Україні. На вашу думку, з політичної точки зору, взагалі реалізується це? І яка реакція буде людей? Знову ж таки, почнуть закриватися підприємства. Не викличе це нову хвилю обурення взагалі? Викличе нову хвилю обурення, але у нас вийшла ситуація, як в тому старому радянському анекдоті, коли старшина вишикував солдатів, каже, 10 чоловік піде вантажить алюміній. Так. І тут розумний солдатик каже, товариш старшина, не алюміній, а алюміній. Так каже, так от, 10 чоловік потрібно вантажити алюміній. Тут знову той солдатик. І врешті старшина каже, а хто не хоче вантажити алюміній, той піде вантажити чугуній. Так от, що у нас відбулося? Да, що у нас відбулося? Щось схоже. Да. Насправді, у нас після січня дуже розслабилися багато громадян. Так, було таке. Крім того, оце мудрагельство, яке підштовхується, з одного боку підігрівається недовірою, яка випливає до індійських там, чи ще до яких вакцин, яка випливає з попереднього досвіду окремих громадян. Так. Плюс накладається оця вся інформаційна війна, яка триває місяцями з приводу, яка вакцина краща. Так. Країни і виробники між собою борються за ринок, за репутацію. Оця інформаційна війна, але вона наклалась так, що у нас провал з вакцинацією. Ну і крім того, вчасно не прибули вакцини в достатній кількості брати. Тому виглядає ситуація так, що всі такі розумні, всі розказують щось, показують. І ніби ніхто ні в чому не винен. Вакцинації, так, так вакцинації немає, ніхто не хоче вакцинуватися. Ви бачили опитування, готовність до вакцинації? Так? Я не бачив опитування. 20% готові вакцинуватися. Так. Я бачив статистику, що вона у нас, по-перше, вакцинація у нас була заявлена пришвидшеними темпами, а у нас вона на рівні там десь 10%. Вона такими темпами рухається. Причому у МОЗі кричать майже, що потрібно невдоволені, потрібно пришвидшити вакцинацію. Але, друзі, як? От яким чином влада може пришвидшити вакцинацію, якщо вона не примусова? Ситуація склалась так, що вакцинація не примусова. Від неї багато хто відмовляються, навіть медичні працівники. І плюс оце, знаєте, розслабились, тому що 24 січня, коли почав перший день після того локдауну, таке враження було, що дехто вважав, поводив себе, як наче це все завершило. Звісно, маски, звісно. Все, відбули цей локдаун, можна жити. Тепер ми зараз фактично, суспільство загалом і кожен член суспільства пожинаємо ці наслідки того, що у нас немає належних темпів вакцинації, в тому числі через те, що завдяки діям влади воно не зовсім то організаційно підготовлено, не на належному рівні. І виглядає так, що цей сплеск, він просто не залишає вибору. Так. Тим більше по Києву заповнювання сліжок 70%. І я думаю, що зараз ми фактично, ті, хто не хотів вантажити алюміній, тепер будемо всі разом розумно сидіти на локдауні. Так. І якщо говорити про вибір, який стоїть перед чиновниками, то у них він вибір такий. Або ми забезпечимо рівень певний контролю над пандемією, ліжками, там, вакцинацією, і залишимось на посаді, або не забезпечимо, і нас замінять. Так. Для кожної окремої людини вибір непростий в тому, що дійсно, можливо, якісь негативні наслідки від вакцин. Тобто певний ризик все-таки існує. Ну, є певні підтверджені наслідки. Особистий вибір, да? Особистісний рівень. Але є ще і рівень суспільний, коли отак всі мудрагельствують, да? Влада теж незадовільно певні речі роблять, і ми змушені сидіти на карантині. І цей вибір в контексті загалом суспільства, він виглядає складним, але в той же час дуже простим. Або вакцинація масштабна,
або будуть усі отак сидіти, всі разом будемо сидіти на оцих локдаунах, угу, без роботи, без грошей, таке інше. Просто... Тому отут міркування двох рівнів. Це особисті побоювання, і за великим рахунком залишається варіант, коли, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Руки, да? Я, да. Знаєте, оце що залишається просто... і нам. Тому, я думаю, треба дисципліна відносно дотримання карантинних правил, угу, перше. І друге, це те, що все-таки вакцинування потрібно відбуватися більш активно. Угу. Люди повинні більш активно на це погоджуватися. Ну, тобто ви все-таки виступаєте як сторонник вакцинації? Звісно. У нас просто як у суспільства немає іншого вибору. Ті країни, де вакцинація проходить масштабно, от я вчора читав Туреччина, да? Угу. Що вони пишуть? Що, ну, в принципі, це не тільки Туреччина, що тепер вони стануть лідером відновлення економічного зростання. Так. Тому що у них переважна більшість вже людей вакцинована. Тут так мене... само, як в Ізраїлі, угу, і в Китаї, і так, хто зараз ті суспільства, які ті країни, так, так, які... Вони вже забули, що це таке, можна. Не те, що забули, вони пам'ятають, і там ще й хвилі різні можуть бути, я маю на увазі, з різними новими штамами цього коронавірусу. Але ще говорять, що якісна лідери, вакцина, це вона... Це економічна конкуренція, так, в тому числі і виживання. Питання про економіку України. Тому що я отак дивлюсь, знаєте, зі сторони, це моя особиста суб'єктивна думка, але локдаун, це ж економіку ми все-таки ставимо на коліна. Як не ставимо, крути, і будемо, да, ставити. Ми ставимо і бізнесменів, підприємців, да, угу, і найманих працівників. Особливо низькокваліфікованих працівників, да, з простою, так, роботою. І зараз виходить, що так, багато хто знову повинен нести збитки. Тому оце в рамках, якщо в масштабах суспільства, то воно найбільш яскраво виглядає. Угу. Або ми оце далі слухаємо різних блогерів, угу, мудрагельствуємо, да, боїмося і, так, сидимо, впираємося. І ми сидимо за цими локдаунами, ми втрачаємо гроші. Угу. Ну, не всі втрачають, але дуже велика більшість людей втрачає доходи. Так, я зрозумів. Бізнес втрачає доходи. Угу. І ще цікавий аспект, що і з огляду на таку статистику і низькі темпи вакцинації, можуть бути проблеми з в'їздом українських громадян, які збираються на роботу в Європу чи ще куди. Mm-hmm, повсюди починають, оце те, що я рік казав тому, що будуть якісь вимагати документи про тести, про вакцинацію. Да? Тобто ця історія, яка триває вже рік, оці всі дискусії, вона зараз все-таки починає втілюватись. При тому, що влітку 2020 року сказали, та ні, які паспорти вакцинації. Зараз які там говорять медичні... серйозно. А зараз, так, тепер тут вже не за просто... рівні. Тут вже, да, пропозиції з приводу того, як повинен, mm-hmm, цей паспорт виглядати. Що там іще якісь дані повинні бути, крім вакцин, і ще щось. Mm-hmm. Тобто медичний паспорт фактично. Тому зараз я закликаю вакцинуватися. Єдине, що я в цьому питанні, все-таки є побоювання. І це з об'єктивних, так би, обставин минулого у багатьох. Тому я думаю, щоб розуміти, в якій ситуації суспільство знаходиться загалом, по-перше, очікуємо результатів того вибіркового тестування на антитіла, яке у січні було повідомив Ляшко, да, що проводиться таке тестування. Це для того, щоб зрозуміти приблизно, яка частина українських громадян, жителів перехворіла. Угу. Тому що, так, контроль з розповсюдженням, він в статистику вже все не попав. Угу. Як я розказував тут у вашій студії, що з 5 членів сім'ї жоден не попав в статистику, вони знають, звідки ляться. А, один попав тільки в Швеції, коли поїхав, ага, у Швецію. Да? Перехворіли всі, так, хтось легко, хтось взагалі, угу, не хворів, але в сім'ї коронавірус був. А в статистику це не потрапило. Угу. З трьох двоє потрапили в одній сім'ї, і з трьох одна людина потрапила. Тому фактично процес розповсюдження давно вже не контролюється. Так. Немає. Тому це потрібно. Так. І плюс безкоштовні тести на антитіла, угу, від держави, щоб громадяни могли піти, зробити тест і вирішувати далі, чи можуть, якщо в них є антитіла, чи вони можуть трохи зачекати з вакциною, придивитися до вакцин, угу, чи якщо є проблема, то вакцинуватися. Так. І, можливо, треба зобов'язати законом окремі категорії
громадян, які працюють в певних сферах, да, контактно з людьми, що вони все-таки, можливо, обов'язково повинні проходити вакцинацію. Так, пане Володимире, так, з приводу вакцинації ми зрозуміли, на кожному лежить ця відповідальність, так, на кожному громадянові. Але ж тут теж існують якісь подвійні стандарти. От дивіться, зараз ми пішли різко на локдаун, згадуємо, що було до цього. Так, згадуємо Буковель, так, коли всі відпочили. Згадуємо, буквально тиждень тому була Масляна. Я особисто бачила, що робилося на ВДНГ, на Масляну, який там був натовп. Нічого не закривали. Тут, як кажуть, відгуляли, і через тиждень ми йдемо на локдаун. Невже це правильно? Ну, скажіть, будь ласка, чому влада одразу не зробила якісь заходи, які потрібні були? Невже не було це передбачувано, що люди, якщо це буде натовп, всі вважають за потрібне стати у чергу за млинцем, так? І отак без маски, без маски. І в притул, щоб лягти на тих, хто опертися на чих, хто попереду стоїть. Ми шануємо традиції українські, так, але ж ми хочемо бути здоровими. Ми розуміємо, так, люди не завжди. Людям сказали, можна, люди пішли. Але якби це влада заборонила, ну, нічого б такого не було. Так, якби ці заходи були заборонені, то, можливо, б, да, було менше. Але ми бачимо дійсно сплеск, і сплеск пов'язаний з тим, що багато хто розслабився. Так. І, на жаль, ви кажете, оце без попередження, а фактично, що ми бачимо, що минулого тижня щось було, і багато вже хто розумів, що може бути якісь обмеження. Але ж нічого жорсткі. Не робили. Нічого не робили. Так. Тому те, що зробили... Хотіли нагулятися, так, те, що робили, слава Богу, зараз фактично влада що зробила? Робить? Перекладає відповідальність на місцеві громади. Що це... Як це виглядає? Тобто, оскільки керівники місцевих органів влади намагалися виглядати, що вони з місцевими громадами проти оцих обмежувальних дій, які запроваджує центральна влада, тепер цю відповідальність центральна влада перекинула, давайте ви тепер відповідаєте за те, наскільки розповсюджуються ці захворювання. Да, тобто, давайте тепер собі. Сказали цим представникам громад, дивіться, ваші керівники. Це місцева влада просить тепер місцева Кабмін влада, да, ухвалити рішення. Але місцева влада не може впоратися з тим, з чим не впоралася центральна влада. Тому я думаю, що зараз ми всі повинні, перше, більш активно вакцинуватися, раз. Друге, все-таки більше дисципліни і свідомо вчиняти, оце коли оці черги, да? Так, так, так. Карантин запроваджується на 3 тижні. Ну, бережте себе. Чи на два тижні. Ні, я сподіваюся, що якщо оцей пік вдасться збити, то далі ситуація повинна бути легша. Але щоб не було оцих знову піків, вакцинація, масштабна вакцинація, інакше ми програємо загалом як країна. Чого нам робити не можна? Колективно, чого не можна, да. Я ж кажу, вже в Туреччині прямо про це кажуть. Ізраїль, да, більшість вакцинував 80%. Так там Нітаньяху взагалі каже, що вони майже перемогли коронавірус. Ну, Нітаньяху каже, бо в них же ж вибори ще ж, то, ви розумієте. Ну, так, не можна але забувати. Але не всі, да, але да, там критична маса людей вакцинована. Навіть уже школярів там почали. І так багато країн. В Сполучених Штатах. Ну, це я тиждень тому бачив, що 10% населення вакциновані. Тобто за тиждень, я думаю, відсотків вже не 10, а 15. Тобто там цим питанням приділяють велику увагу. І, як я вже сказав, для нас це питання відсутності роботи і відсутності грошей. Якщо ми будемо безвідповідально ставитися і далі боротися, розказувати, чому не потрібно вакцинувати. А вакцини, насправді, жодна вакцина не пройшла повністю третій етап. Ну, це логічно. Тому потрібно орієнтуватися на що? Коли прем'єр-міністри, президенти в інших країнах цими вакцинами вакцинуються, тоді окей. Значить, потрібно все ж таки, як то кажуть, очі бояться, руки так роблять, да? А що так робить? Друзі, ну дивіться, Володимир Воля у нас сьогодні в студії, нагадую вам, політолог. Ми сьогодні поговорили про вакцинацію, поговорили про все на світі і головне про карантин. Бережіть себе, носіть маски, користуйтеся санітайзерами. Будемо слідкувати за ситуацією вакцинації в Україні разом. От серйозно кажу, досить ходити по інших каналах. Правда тут, на нашому YouTube-каналі. Підписуємось?
І дзвіночки, дзвіночки, ще раз дзвіночки натискайте, аби бачити нас кожного дня. До зустрічі. We'll be right back.